Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, подивіться навкруги, яка пора року зараз наступила? Так, звісно, осінь. Восени на городі овочі вже виросли. Допоможіть мені їх позбирати. Ось ми на городі. Відгадаємо загадки та розглянемо овочі ближче. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Здогадалися? Звісно, це цибуля. Цибуля – це овоч, який росте у землі. Зверху видно тільки зелень, яка їстівна та корисна, але гірка на смак. Наступна загадка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають. В пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Здогадалися? Звісно, це капуста. Капуста росте на землі ось так. Вона має багато листочків, які, окутуючи один одного, утворюють велику капустину. А чи відгадаєте ви цю загадку? В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та пухкі, з пухирцями, що? Молодці! Огірки! Огірки ростуть на землі, в'ються длинним стеблом по землі, або їх підв'язують ось так, та з жовтих квіточок виростають огірочки. Колючі на дотик, але дуже смачні. Слухаємо наступну загадку. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий, звісно, це буряк. Буряк росте у землі, зверху видно тільки листя, але його не можна їсти. Наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька. Вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно їсть. Що? Здогадалися? Звісно, морквину. Морква – це дуже корисний та вітамінний овоч, який росте у землі. На поверхні тільки листя видно, але, як і у буряка, воно не їстівне. Наступна загадка. Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це, діти? Звісно, це картопля. Картопля росте у землі. Зверху видно тільки кущ. Цвіте картопля білими квітками влітку, а дозріває восени. Люди її викопують лопатами. Наступна загадка ось яка. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Звісно, це помідор. Помідори ростуть на землі кущами. Їх теж підв'язують, як і огірки. Спочатку з'являється квіточка, з неї зелений помідорчик. Потім він червоніє на сонечку. Дуже корисний та смачний овоч. Дуже дякую вам, малята, за допомогу. Повний кошик овочів назбирали. А зараз давайте пригадаємо, які овочі ростуть в землі, а які на землі. Овочі, які ростуть на землі, ми будемо класти на землю, а овочі, які в землі, у кошик. Тож починаємо. Що це за овоч? Це помідор. Він росте на землі, тому ми його кладемо на землю. А це що за овоч? Огірок, звісно, він теж росте на землі. А це що? Так, картопля.
Вона росте в землі. Тому ми покладемо її у кошик. А це що? Морква. Де росте морква? В землі. У кошик. А це що? Так, звісно, цибуля. Вона росте в землі, тому теж у кошик. Це в нас з'явився бурячок. Він росте в землі, тому його теж у кошик. Остання капустина. Вона росте на землі, тому на землю ми її і покладемо. Як ми добре з вами пограли, овочі запам'ятали. До побачення, мої любі!